Щонайменше 4 російських ракети вдарили по Львову. 3 з них поцілили у військові склади, які не використовуються. І ще одна у станцію техобслуговування, повідомив голова Львівської обласної військової адміністрації Максим Козицький. Попередньо 7 людей загинули, 11 травмовані, серед них і дитина. Внаслідок атаки зайнялися пожежі. Пошкоджено інфраструктуру, знищено 40 автівок, а вибуховою хвилею вибило шибки у готелі, де мешкали евакуйовані українці. За даними «Укрзалізниці», влучили також поруч із залізничними об'єктами. Припускається, що цілили і по Львівському вокзалу. Розбилося вікно, був потужний вибух, і йому відсікло півпальчика. Сьогодні немає в Україні безпечних і небезпечних міст. Сьогодні всі знаходяться в рівних умовах. Тому ще раз наголошую, велике прохання до всіх мешканців, коли ви чуєте сирену, будь ласка, йдіть в укриття. Це врятує ваше життя. Ми сумуємо за загиблими, і ми повинні мати максимальну пильність. Тому що так виглядає, що ворог починає звіріти, і удари по цивільних об'єктах будуть в більшій кількості. Агресор вчиняє акції геноциду. Його ціллю є мирні люди. Він вбиває мирних людей. Кількість жертв в державі цивільного населення – це є тисячі і тисячі. Після триденних боїв окупанти таки вдерлися до Кремінної на Луганщині. За даними очільника обласної військової адміністрації Сергія Гайдая, в місті тривають вуличні бої. Росіяни кинули на взяття Кремінної величезну кількість техніки. Також обстріляли машину цивільних жителів. 4 загиблих та 1 мирна людина поранена. За даними Генерального штабу, рашисти уже створили наступальне групування та не припиняють ракетно-бомбових атак. Російські окупанти продовжують обстріли населених пунктів Сіверськ і Покровське. Основні зусилля ворог зосереджував у районах населених пунктів Лиман, Кремінна, Попасна та Рубіжне. Намагався встановити повний контроль над містом Маріуполь. Проводив наступальні дії на Сєвєродонецькому, Попаснянському та Запорізькому напрямках. На території Донецької та Луганської областей захисниками та захисницями України за минулу добу відбито 12 атак ворога, знищено 10 танків, 15 одиниць броньованої та 5 одиниць автомобільної техніки, а також 5 артилерійських систем противника. Рашисти завдали удару по Очакову на Миколаївщині системами залпового вогню «Ураган» із забороненими у світі касетними снарядами. Укотре поцілили у житлові квартали. На щастя, обійшлося без жертв. Також на Миколаївщині збито ворожу ракету. А на Херсонщині російські окупанти прагнуть вийти на адміністративні межі області, однак безуспішно. Готуючись до референдуму в Херсоні, ворог підтягує техніку і сили. Крім відверто брехливої агітації, планує провокативні обстріли цивільного населення з метою звинувачення Збройних сил України і створення негативного іміджу української влади. Вишукуючи різноманітні способи дискредитації, окупант активізує диверсійну роботу у визволених з-під них місцевостях. Так, нічну спробу прориву диверсійно-розвідувальної групи в тил нашими підрозділами відбито. Під обстрілами противник відступив.